У цьому випуску ми дізнаємось, як живе невеличкий литовський райцентр на кордоні з Калінінградом. We put a very big Ukrainian flag on our side. Наберемо повні черевики піску на європейських мігруючих дюнах. Настільки активна міграція, що піском засипало аж 14 сіл, уявляєте? Розкажемо, звідки взялась унікальна гора, якій нема аналогів у світі. Це тотально містичне місце. Знайдемо улюблену оглядову литовців на Балтійський Сансет. Я вже відморозила собі ніс і щоки. І з'ясуємо, чому литовці так відчайдушно допомагають Україні. Люди розуміють, що потрібно спокійно відпрацювати. Привіт, наші хороші! Це Узол і Манько. І сьогодні у нас особливий випуск. Коли минулого року ми випустили відео з Латвії, наші литовські друзі і підписники закидали нас повідомленнями. А коли ж Литва? Ми теж відчайдушно допомагаємо Україні. Тому ми просто не могли не зняти випуск з країни, яка нас підтримує з перших днів війни, з 2014-го. Насправді, Литва є одним з лідерів допомоги, яка вже давно перевищила $500 мільйона. І підтримує вона не лише в мілітарі і гуманітарці, але й в культурі, Стефанія, мамо, Стефанія. спорті. Тому цей випуск буде про неймовірних людей і Литву, яку ви точно не бачили. Готуйтесь познайомитись з цією маленькою країною з великим народом, з якою у нас спільна історія і з якою нам будувати майбутнє. Ну що, готові відчути Литву? Але перш ніж почати, цей виїзд був волонтерський. Ми зустрілися з литовськими фондами і активістами і привезли автівку для війська та гуманітарку. А в самій серії буде важливий збір, тож додивіться до кінця і підтримайте. А тепер про Литву. Дивишся зараз на Литву, і язик не повертається назвати її пострадянською країною. Тут чітко розумієш – ти в Європі. Про радянське минуле нагадують хіба що панельки, які несподівано вискакують десь у спальниках. Литва – найбільша країна Балтії, і вона першою з усіх республік оголосила про вихід із Радянського Союзу. Пізніше, у січні 1991 року, Москва намагалась придушити рух за незалежність військами і танками. У сутичках загинуло 14 людей і сотні поранено. Це тільки загострило ситуацію і запустило розвал СРСР. Усі 32 роки після відновлення незалежності Литва активно змивала із себе радянське минуле. Реформувала, розвивала, змінювала. І як наслідок, майже 20 років вона є членом Євросоюзу і НАТО. А її ВВП зараз є найвищим серед країн Балтії. Тож давайте досліджувати країну, яка змогла, і в якої нам є чого повчитися. Друзі, почнемо знайомитися з Литвою ми не зі столиці. Бо чомусь дуже багато людей далі Вільнюса навіть не їдуть, хоча країна має надзвичайно багато дивовижних куточків. Ми стартуємо з Клайпеди, бо це не лише неймовірно миле містечко з давньою історією, воно ще й унікальне, бо має море, ліси і навіть дюни. Уявляєте собі? До всіх цих місцевих принад ми сьогодні доберемось. А поки давайте досліджувати саму Клайпеду. Як на мене, це одне із найцікавіших міст Литви. По-перше, це третє за величиною місто країни. Хоч тут і не почуваєшся, як у мегаполісі. Клайпеда досить компактна і затишна. По-друге, тут розташований найбільший порт країни, через який, до речі, експортують українське зерно та інше продовольство. По-третє, Клайпеда своєю архітектурою помітно відрізняється від інших литовських міст. Я дивлюсь на ці будинки і дивуюсь, ніби й не Литва, наче я десь в Німеччині. І виявляється, дійсно, це місто заснували німецькі лицарі ще аж в 13 столітті і назвали тоді його Мемель. І, по суті, німці керували ним аж до 1923 року. Тоді місто передали Литві і вже назвали його Клайпеда. Ну, це якщо коротко.
Зараз Клайпеда притягує своїми фахверковими будівлями і доглянутим старим містом. І що нам особливо приємно, практично всюди бачиш українські прапори. Ми почали вивчати місто з театральної площі. Це серце Клайпеди і центр усіх його подій. Далі Мемельський замок Тевтонського ордену, точніше, те, що від нього лишилось після війн. Але ми застали за роботою цих чолов'ях, які активно відбудовували одну з веж замку. У планах відновити будівлю повністю. Далі пішли тинятись вузенькими вуличками міста. І біля туристичного інфоцентру натрапили на ось таку скриньку, де кожен може взяти мапу міста з позначеними пам'ятками та іншими підказками. І тут ми дізналися, що у Клайпеди є фішка. Це арт-об'єкти, розкидані по місту. Скульптури, картини, як ось ця відома русалка. І навіть гігантські шахи, в які реально можна зіграти. А це, мабуть, найзнаменитіша скульптура Клайпеди – чорний привид. Що він тут робить? Є легенда. Розказую. Колись давно на цьому місці стояв замок Мемель. І якось до стража, незрозуміло звідки, з'явився ось цей дивний чоловік у чорному балахоні. І почав розпитувати, а що у вас там з провізією, а що у вас там з дровами? І попередив, що скоро будуть важкі часи і вам не вистачатиме зерна. Ніхто, звісно ж, не повірив, посміялись над цим, але дійсно в Україні настали важкі часи, не вистачало їжі. І одразу згадали про того дивака у чорному. І тепер от його вирішили увіковічити, цю легенду передають із покоління в покоління. І чорний привид зараз ніби такий вилазить з води і питає: а що у вас тут, а? Шукати скульптури – це особливий квест, бо трапляються вони в найнеочікуваніших місцях. Ми поки шукали ці фігурки, стільки стріт-арту знайшли клайпедського, і він реально прикольний. Дивіться, який яскравий, гарний. А де стіна каштанів? Чого тільки котики? Ну, не знаю, це треба у клайпедчан запитати. Так же правильно, клайпедчан чи клайпедців? Клайпедців. Треба спитати. Також у місті чимало неординарних музеїв, у які ми не потрапили через брак часу. Але вам рекомендуємо зазирнути хоча б у музей всередині справжнього військового корабля. Мало де таке зустрінеш. Взагалі мені дуже подобається, що тут неймовірно красива набережна є, хоча людей взагалі нікого, бачите? От. І набережна не одна, отут є річка Дана і кілька каналів. Як думаєте, в які визначні походи ходило це судно? Ані в яке, бо насправді це навчальне судно, навчальний вітрильник. На ньому займалися студенти морехідного училища Клайпеди. А вгадайте, що там зараз? Ресторан. І я читав, що на судно можна зайти. Однак піднятий місток нам м'яко так натякає, що нас там не чекають. Зате чайки заходять собі без проблем. Вони скрізь заходять куди хочуть. Я вже казав, що Клайпеда – це великий порт. І крім вантажних суден, сюди приходять великі круїзні лайнери. А ми, до речі, доїхали сюди з України на авто. Це зайняло у нас 1,5 доби, бо простояли на кордоні більше 7 годин і довелось ночувати у Варшаві. Слухайте, типова я ще на кордоні зрозуміла, що ми вдома забули повербенк, а наш телефон не витримує цілий знімальний день без підзарядки. Але ми врятовані, бо тепер у Польщі з'явився є-каталог, де можна знайти будь-який товар від посуду і косметики до пральної машини. І обрати, в якому саме магазині найкраща пропозиція. Так, для цього обираємо Польщу.
Сортуємо по ціні. Так, оцей ніби норм. Дивимось детальну характеристику. Супер, підходить. Клікаємо і переходимо прямісінько в магазин. Замовляємо і мають доставити за один робочий день. Слухайте, як зручно, що є каталогом, можна тепер скористатися і в Польщі. Наші зйомки врятовані. Ой. Ми їдемо досліджувати околиці Клайпеди, а саме Курську косу. Це унікальне місце, аналогів якому немає в Європі, ну принаймні так пишуть. Тому їдемо подивимося, що ж там такого особливого. Але дістатись туди не так просто, бо коса не з'єднана з Клайпедою, їх розділяє затока. Тому ми їдемо на паром. Ту-ту! Ту-ту. Паром коштує 20 євро за авто в обидва боки. Причому сама переправа займає менше 10 хвилин. Ну що, ми на паромі, так прикольно. Це наша перша поїздка на машині на паромі. Краса! Холодно, правда? На косу ходить і пасажирський паром. Коштує він 1,5 євро в обидва боки. Але пересуватись там без транспорту взагалі незручно, адже довжина литовської частини коси аж 50 кілометрів, а загалом її довжина 98 кілометрів. Кому належить друга частина, розкажу пізніше. Ми навіть до кордону доїдемо. Для нас стало сюрпризом, що в'їзд на косу платний – 10 євро з легкового авто. Справа у тому, що тут починається заповідник, і взагалі Курська коса входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Їдемо ми вже хвилин 10, мабуть, і просто по обидва боки якісь нескінченні ліси. Враження, що крім лісу на цій косі нічого немає. Ну що от затоку та час від часу видно. Більше 70% коси – це ліси. Тут лише кілька сіл, які потопають у деревах між морем та затокою. Ми запланували на Курській косі кілька зупинок, щоб зрозуміти, в чому ж її унікальність. І перший пункт – це однозначно перлина цього місця. Чуєте? Ми нарешті добралися до Балтійського моря. Дивіться! Сьогодні море більше схоже на океан. Глянь! Білосніжні піщані пляжі Курської коси щоліта манять і самих литовців, і іноземців. Хоч і суворе Балтійське море прогрівається влітку максимум до 22 градусів. Восени, звісно, пляжі пустують, бо біля моря вітер просто збиває з ніг. Тому їдемо дивитися села на косі. На Курській косі розташоване курортне містечко Нерінга. Воно складається з 4 селищ, і ми приїхали в одне із них. Це Юоткранте. Вибачте за мою литовську, якщо я щось неправильно вимовила, то напишіть мені в коментарях. Так от, перше, на що я звернула увагу у цьому селищі, це будиночки. Подивіться, вони всі в одному стилі, такі дерев'яні, з різьбою, симпатичні. Віконці такі казкові просто. Взагалі, селище дуже доглянуте і охайне, так чистенько тут. Ось там, гляньте, набережна. Дуже симпатична, лавочки, якісь скульптури і, головне, краєвид на Курську затоку, і на тому березі навіть видно вітряки. Дуже гарне місце, але що мене дивує, що тут абсолютно немає людей. Враження, що ми з Максом тут одні.
Тільки час від часу проїжджають машини і все. І качки. І качки. Тут тільки ми і качки. А ще у цьому селі є цікавий музей флюгерів. Він, на жаль, був зачиненим, коли ми прийшли, але навіть на території і через вікно можна було розгледіти кілька вітряків. Флюгер – це символ Куршської коси. Їх використовували рибалки. У кожного вітряк був індивідуальним. На ньому вони розповідали, звідки родом, хто найближчі сусіди, та навіть вказували свій соціальний статус. Такий собі древній Фейсбук. Тому рекомендую зазирнути у музей, якщо буде можливість, а ми їдемо далі. А наступна наша зупинка найбільш інтригуюча, як на мене, бо це дюни Куршської коси. Тут ми машинку залишаємо на парковці, далі веде отака пішохідна стежка. І гляньте, я вже бачу на горизонті справжні піщані гори. Вони величезні, я в шоці. Нас зустріла табличка, що вхід платний – 5 євро. Але не було кому заплатити і прохід відкритий, тому ми просто зайшли. Місце прям марсіанське, нетиповий пейзаж для Європи однозначно. І бачите, як цікаво, ці дюни покриті травою, пісок проглядається частинами. Це, до речі, перші досить високі дюни на нашому шляху, називаються сірі дюни. І бачите, тут прокладена така дерев'яна доріжка, з неї сходити не можна, тому що ці дюни занесені до спадщини ЮНЕСКО, вони охороняються. Тому ми ходимо ось тільки таким дерев'яним місточком. Все. Крок вправо, крок вліво не можна. Насправді, чим далі, тим більше це місце схоже на пустелю. Це, до речі, найвищі дрейфуючі піщані дюни Європи. Ми вибралися на одну із вершин. Тут такий оглядовий майданчик, звідки видно, гляньте, море. І так класно, там море, а тут справжня пустеля. Тут можна навіть по піску пройтись. Дивне відчуття, ніби в пустелі, але холодний вітрян такий, просто жах. Ми ніби у міні-піщану бурю потрапили. Але краєвиди тут заворожують. А ще ці дюни мають сумну історію, адже їх ще називають мігруючі дюни. Вони справді переміщаються. Причому з 14 по 17 століття була настільки активна міграція, що піском засипало аж 14 сіл. Уявляєте? Тобто під цими пісками поховані цілі села. І я не знаю, чи це пов'язано з цим чи ні. Тут якісь от хрести дерев'яні. Можливо, на цьому місці якраз було село якесь. Ну, моторошно трішки, чесно кажучи. У 19 столітті, щоб стримати дюни, їх активно почали засаджувати зеленню. Та навіть зараз науковці пильно стежать за переміщенням пісків, щоб попередити можливе горе. Також використовують ось такі дерев'яні споруди. Це ловці піску. Вони сповільнюють міграцію. Але навіть зараз з усіма цими пастками для дюн за рік піщані гори можуть переміщатися на відстань до 10 метрів. Стежка на сірих дюнах закінчується ось таким оглядовим майданчиком. Тут дерев'яний місток, звідки видно і затоку, і море, і оці безкінечні, ну майже безкінечні піски. А ми їдемо у ще одне курортне селище. Там розташована найвища дюна коси. Селище називається Ніда.
це крайнє курортне селище литовської частини Курської коси. І найбільш туристичне, мені здається. Хоча не зараз, бо ми приїхали не в сезон, але знаєте, мені навпаки найбільше подобаються курортні містечка, коли немає туристів, коли тиша, коли можна насолодитися сповна, нічого не відволікає, немає ніякого шуму. Тому я прям кайфую, тут дуже гарне містечко. Що мені подобається, тут на курортах коси не виросли якісь божевільні хай-тек-готелі, а всі селища зберігають свій рибацький колорит. Ці дерев'яні будиночки, пофарбовані у традиційні кольори місцевості, акуратні загорожі, зелень. Ну, дуже все органічно та автентично. А в один будинок рибалки тут в Ніді можна зайти, бо це музей. Ось така територія, човен величезний. А в оцей будинок можна зайти і подивитися побут рибалок тут на Курській косі. Такий собі, знаєш, скансен рибалки. Вхід у музей платний – 2 євро. У хатині ніби все по класиці жанру скансенів. Ось піч, ось стіл, ось ліжко. Але гляньте, як нетривіально все виглядає. Знаєте, творчо підійшли тут до організації експозиції. Я такого ще не бачила. Тут предмети підвішані. Веретеносом крутиться. Є відчуття присутності когось тут, якогось привида або людини-невидимки. Також у центрі Ніди є експозиція, яка відтворює, як жили на косі у 19 столітті. Вона, до речі, безкоштовна. Тут дуже детально проілюстрували і побут жителів, і те, як вони боролись із піском. Зараз восени курортні містечка на косі ніби вимирають. Працює лише кілька кафе та магазинчиків. І робота тут, як на багатьох курортах, сезонна. А якщо говорити про стабільну, хорошу роботу, яка професія вам першою спадає на думку? Бо для мене найстабільнішою залишається сфера IT. А ви знали, що зараз в Україні можна отримати європейський диплом IT-магістра, який визнається в більш ніж 50 країнах світу? Ні? Тоді слухайте уважно. Ви можете отримати фундаментальну IT-освіту та ступінь магістра і почати кар'єру в Україні чи за кордоном, претендуючи на кращі вакансії, ніж конкуренти. Дізнатись більше про цю можливість можна на безкоштовному вебінарі GoIT Neoversity. Що дає магістратура від GoIT Neoversity? Це не курси якісь, а фундаментальна вища освіта, де ви можете отримати європейський диплом. А саме навчання у 5 разів дешевше, ніж у закордонних вишах. Проходить онлайн із гнучким графіком і постійною практикою, а ще без вступних іспитів. На безкоштовному вебінарі ви за 2 години отримаєте всю інформацію стосовно магістратури і спеціальних умов навчання. Вчитись і вдосконалюватись ніколи не пізно. Лінк для вас лишили в описі. Реєструйтесь. А ми йдемо до ще одних дюн, адже біля Ніди вони найвищі. Не повірите, ми зараз на вершині 53-метрової дюни Пардініс. Тут поставили в 95-му році такий сонячний годинник-календар. І тут облаштований оглядовий майданчик. Але, знаєте, в мене не повертається язик сказати, що тут дуже красивий краєвид, тому що... Ідіть сюди, я покажу. Що тут видно? Просто я, знаєте, не хочу навіть вимовляти назву цієї країни, в мене язик не повертається. Коротше, отам вже буквально кілька кілометрів частина країни-окупанта. Ось так. Друга половина Курської коси – це Калінінградська область. Ексклав країни-окупанта у Європі. Як їх сюди занесло? Хороше запитання. На цій території було німецьке місто Кенігсберг, яке у 1945-му захопив Радянський Союз. І після розпаду Союзу Калінінградська область залишилась у складі РФ. І зараз особливо напружує своїм сусідством на одну країну Європи. Не хотілося закінчувати нашу поїздку косою на такій неприємній ноті, тому ми заїхали на пляж Ніди.
Він, до речі, має відзнаку «Блакитний прапор». І влітку тут тьма народу. А восени є прекрасний шанс побути із морем наодинці. Got the white knuckles holding on it tight, keeping your feelings bottled up inside, heading for collision, and then now to really live you gotta die. Breathe in, breathe out, hey. Ну що, прийшов час пройтись по місцевій кухні. Ми для цього прийшли у ресторан «Етнодварас», перекладається як етносадиба. Це ціла мережа. В чому суть цього «Етнодварасу»? В тому, що тут подають якраз страви місцевої, локальної, литовської кухні. Щоб ви розуміли, наскільки багата ця місцева кухня, ось їхнє меню. Гляньте, скільки тут страв. Кухня навіть поділяється на регіони, і дуже багато страв є схожих на наші. Ось, наприклад, є буряковий суп, схожий на наш борщ. Тут у нас в горщику бульву блокштейнс, така складна назва, але по суті це картопляний пудинг. Нагадує величезний дерун. Ну і головна, як на мене, страва у Литві, принаймні найвідоміша для мене, це цепеліни. Подивіться, як думаєте, що це таке? Ні, це не великий вареник, це картопля з тістом перемішана, а всередині м'ясо. Ми минулого разу, коли були в Литві багато років тому, пробували цепеліни. Чесно кажучи, вони нам взагалі не зайшли, тому спеціально сьогодні дали другий шанс. Можливо, тут їх готують значно смачніше. Слухайте, ну я спробував всього потрошку і реально смачні страви. І цепеліни класні. Тепер я розумію, що їх треба ще вміти готувати. Минулого разу, якісь слизняки були, а тут дійсно добротні такі. Хоча все одно майте на увазі, що страва досить специфічна і може підійти не всім. Борщ, точніше не борщ, це ж суп місцевий, але який схожий дуже на наш борщ, нереально смачний. От прям дуже класний. Кухня тут мені подобається, я б вам її рекомендував. І за 3 страви, десерт і чай ми заплатили 25 євро. І, відверто кажучи, трохи переїли. Врахуйте, що литовська кухня досить калорійна. Ми ж протестили ще один заклад у Клайпеді, куди ходять самі місцеві. Світуріс, чи як воно правильно читається. Тут насправді немає дуже прям традиційних страв, але тут недорого і в цьому плюс. Хоча одна страва місцева тут є, я її замовив, це суп. Ви спитаєте, а де ж суп? А ось він! Ось це не просто суп, називається холодний борщ або шалте барщай, отак от в інтернеті пишуть. В меню він називається холодний буряковий суп англійською. Ну окей, давайте спробуємо, що ж це таке. Як це взагалі їдять? Це холодне, це гаряче. Литовська кухня дивує. Так, а це може треба додавати сюди? Основа супу – кефір. До нього додають буряк, огірки, варені яйця, сметану і нарізану зелень. Подають із запеченою картоплею. Слухайте, смачна штука насправді. І мені здається, що картоплю все-таки треба кидати. Так смачніше. Схоже на борщ взагалі? Ні, не знаю, чого називається борщем. На борщ взагалі не схоже. Це тупо 2 різні страви. А ще у відгуках на Гуглі масово радили скуштувати традиційні культові тут сирні пальчики. Нам вони більше нагадали пиріжки, бо тіста було більше, ніж сиру. Але спробувати можна. А зараз ми їдемо на північ країни, щоб показати вам дивовижне місце, яке, по-перше, є унікальним видовищем навіть в світовому масштабі, а по-друге, дуже добре демонструє жагу литовців до свободи. Локація розташована біля міста Шауляй. З Клайпеди їхати 2 години на авто, а з Вільнюса – 2,5. Тому туди доїжджають тільки справжні шукачі пригод і нестандартних локацій. І про погоду. Поки ми їхали, вона 3 змінилась.
Погода наче знає, куди ми їдемо. Спеціально влаштувала нам таке шоу. Мокре. Приїхали. Приготуйтесь, бо такого ви ще ніколи не бачили, бо це Гора Хрестів. Так, це невеличкий пагорб посеред нічого, по суті, посеред поля. І тут, як пишуть, сконцентровані сотні тисяч хрестів, абсолютно різних. Великих, маленьких, дерев'яних, металевих, яких завгодно. І це тотально містичне місце. Якби я не знав історії, я був би впевнений на 100%, що це декорації до фільмів. Ага, якусь «Гру престолів» тут знімали. Спочатку навіть трохи моторошно, а потім заворожує. Починаєш вдивлятись у деталі, шукати надписи, малюнки. І це ми ще навіть на вершину не піднялись. Ого, це просто щось надзвичайне. Я коли читав про це місце, не уявляв, що тут прям так багато хрестів. Тут хрести на хрестах, а на хрестах хрестики. Подивіться. І виглядає як витвір мистецтва. Ось цей Ісус, схожий, як в Ріо-де-Жанейро, стоїть. Звідки ж тут усе це взялося? Насправді, чимало легенд крутиться навколо пагорба. Але якщо відкинути про привидів і зцілення, то Ще у 19 столітті литовці почали ставити хрести у пам'ять своїх близьких, які загинули у повстаннях проти російського царя. Владі тоді все це дуже не подобалось, вона забороняла ставити нові хрести, старі ламала, але литовців це взагалі не зупинило, вони лише почали шукати більш віддаленіші місця для цього. Коли ж Литву окупували совєти, то вони закрутили гайки ще сильніше. Тих, хто ніс сюди хрести, вони штрафували, саджали. Хрести, які тут знаходились, вони дерев'яні, палили, металеві відправляли на металобрухт, а кам'яні на будівництво. Цей пагорб вони взагалі намагалися знести бульдозерами, а територію просто затопити. І як би різні влади не пересували, це не зупинило литовців. Вони приходили вночі, приносили нові хрести. Гора росла, і згодом цей пагорб став символом героїчного опору. А після здобуття Литвою незалежності значення гори почало зростати в рази. У 93-му році сюди навіть Папа Римський приїздив і лишив свій хрест. Але що мені особливо близько, що на цій горі досить багато хрестів, присвячених Україні і українцям, які загинули за свободу. Ось бачите, хрест теж обвішаний багатьма хрестами. Ось написано «From France in support with those who fight for freedom». Українська гривня лежить, українські прапори. Шматок вишиванки там є, глянь. Так? Де? Покажи. А, ось так, шматочок вишиванки, сердечко українське. Ну, це прям дуже цінно. Зараз для когось це місце молитви та зцілення, для когось просто цікава туристична локація. Але самі литовці добре пам'ятають, що кожен, навіть найменший хрестик – це жертва рук ненажерливої імперії. Ви знаєте, подібних місць я в світі ніде більше не бачив. І мені здається, що цей пагорб, він вже вийшов за рамки Литви і є таким об'єднавчим для народів всього світу. А ми повертаємось назад до моря.
Ну що, ми приїхали у найпопулярніше курортне містечко Литви – це Паланга. Воно розташоване в 30 кілометрах від Клайпеди. І влітку це просто улюблене місце для відпочинку литовців. Восени, як бачите, тут не так багатолюдно, але це зовсім не означає, що тут немає чим зайнятися. Паланга – це яскраві, ніби іграшкові дерев'яні будиночки в оточенні соснового лісу. Це довжелезна пішохідна вулиця із всеможливими кафе та ресторанчиками. Це місто, де ти одразу ловиш курортний вайб і збавляєш свій мегаполісний темп. Але найцінніше, що є в Паланзі, це, звичайно, море. Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. До речі, одне британське видання внесло пляж Паланги в 20-ку найкращих у світі. Восени важко оцінити всю привабливість курорту, але оцим поєднанням хвойного лісу та моря Паланга однозначно зірвала свій джекпот. І класно, що тут є такий довжелезний пірс, який йде аж далеко-далеко в море. Це, до речі, улюблене місце для зустрічі заходу сонця. Тут на пірсі довгий час висіли українські прапори в знак підтримки нашої країни. Ми знімали Литву на початку загострення ситуації в Ізраїлі, тому прапори висіли ізраїльські. Але навіть тут, у невеличкому курортному містечку, ми зустрічали наш прапор. Ось, наприклад, на музеї бурштину. Так, оцей шикарний палац – це музей бурштину. Справа у тому, що бурштин – це литовське золото. І це не про матеріальну цінність. Литовці так пишаються своїм бурштином, що в країні не один музей присвячений цьому коштовному камінню. Що вам сказати? Не зайшли ми в музей, бо він зачинений. Виявилось, що, на жаль, останнього відвідувача в музей запускають за півгодини до закриття. Тому ми прийшли, поцілували двері і на тому все. Але виявляється, що сам музей тут неймовірно гарний. 100% тут був якийсь палац, а парк навколо – це окремий вид задоволення. Це не зовсім парк, а ботанічний сад, який навіть восени цвіте та буяє. А ще тут є кілька ставків із качками. А якщо пощастить, можна зустріти робота-каштана. Привіт! Як справи твої? Не дуже, я зрозумів. Пішов копати бурштин. Ми повернулися на пірс, щоб не пропустити головне дійство на сьогодні. Зазвичай влітку на цьому пірсі на заході сонця збирається просто сотні людей. Ще кажуть, що це найкраща сансетна Литви. І ми так сподівалися сьогодні гарно провести сонце, але, схоже, сьогодні захід сонця не передбачається. Крім того, мені здається, що я вже відморозила собі ніс і щоки. Тому просто тікаємо звідси. Грітися кудись, мамочки. Перед пірсом дуже завбачливо поставили лавочки. Тут не так вітряно. І хоч сонце вирішило сьогодні не приходити, небо таки влаштувало нам справжнє шоу. Доброго ранку, друзі! Традиційно показуємо, де ми поселилися. В Клайпеді ми орендували готель «Богема». Розташований він на околиці Старого міста, і, щоб ви розуміли, десь до Театральної площі йти хвилин 10, це максимум. І два величезні плюси цього готелю – це включений сніданок, до речі, дуже ситний і різноманітний.
І друге – це парковка безкоштовна, що дуже важливо, бо в Литві практично всі парковки платні. Інші готелі, які я знаходила, брали за паркування окремо мінімум 10 євро за добу. Ціна просто смішна, тому що Booking мені дав якісь там суперзнижки, тому що тут в Клайпеді не сезон, і ми заплатили 36 євро за цей номер. Причому це не одна наша кімната, в нас ще є вітальня. Запрошую. Я тут знайшла навіть Шевченка. Гляньте. Російською, правда? Але Тарас Григорович. Власною персоною. Будь ласка. Добрий день. Із самого ранку ми покидаємо Клайпеду і через непроглядний густющий туман мчимо до іншого краю Литви. Зараз ми їдемо в одне невеличке містечко прямо біля кордону з Росією. Всього в 10 кілометрах від Калінінградської області. Але незважаючи на це, воно надзвичайно сильно підтримує Україну. І там живе один мій друг Лукас, який якраз в цьому відіграє досить потужну роль. А ось і він, Юрбаркас. Невеличке, спокійне містечко на 3 річках. І цьому мальовничому райцентру майже 800 років. Розказую історію. Якось в 2021 році мені пише в особисті наш підписник з YouTube-каналу. Каже, що ми знімаємо дуже надихаючі відео, і він був би щасливий, якби ми якось приїхали і зняли Литву. І ось ми тут, причому в його рідному місті, а он він, Лукас, той самий друг, про якого я розказував. О, тепер видно Побігли. Лукаса. Свіки, Лукас! Nice to meet you. Привіт! Це Лукас, місцевий журналіст і волонтер. І з самого початку російського вторгнення він постійно мені писав, надсилав мені повідомлення, відео, каже: дивись, як ми підтримуємо вас, дивись, скільки у нас українських прапорів, а ось дивись, наші зірки і політики заспівали гімн України, а ось дивись, ми зібрали на Байрактар, а ось ми плетемо маскувальні сітки. І все це неймовірно дуже допомагало, насправді. А тепер переклади Лукасу. I still remember when you asked me how can you understand your videos about Ukraine because it's in Ukrainian. Yes. But I can understand a little bit Polish and it's Slavic languages. Лукас взагалі досить сильно цікавиться Україною, особливо Карпатами. Був там кілька разів. А коли вручили йому привезені сувеніри, то зрозуміло, що Лукас впізнає українські міста навіть швидше за нас. That's Odessa, yes? А тепер він знайомить нас із Юрбаркасом. Що ж тут цікавого? По-перше, гострокінечний католицький костел Святої Трійці. Це неоготика. Двоповерховий центр з історичними дерев'яними будиночками. Скульптурами і графіті, поміж яких сушиться білизна і шукають скарби комунальники. На узбережжі Юрбаркаса є свій яхт-клуб, де можна пройтись під вітрилом найбільшою річкою Литви – Неман. А ще особисто мене вразив, як не дивно, парк. Це, до речі, центральний парк Юрбаркаса. Настільки доглянутий, що хочеться руками траву гладити. Тут і майданчик для концертів, музей і туристичний центр. А ще парк просто усіяний рибалками. Цікаво, і риби всім вистачає? We have some events here on celebrations and so on. This is the place I like most in Юрбаркас. Настільки спокійне місто, що одразу й не скажеш, що за 10 кілометрів звідси – Росія.
It was always complicated with Russia for the past 500 years for us. We, generation after generation, we had fighting with them. And now, sometimes they are flying fighter jets near the border. They are, And you see it. fighting helicopters. Sometimes we have provocations. They are crossing border. Like, oh, sorry, we lost. That's why we crossed the border. So it's quite not funny. Причому, якщо ви подивитесь на карту Литви, ви зрозумієте, що вона з усіх боків майже оточена дуже класними сусідами. З одного боку Калінінград, а з іншого Білорусь. Тому зрозуміло, що жити з такими сусідами дуже весело. І тому Литва збудувала на кордоні з ними довжелезну стіну. Maybe 70 kilometers away from Yurbarkas, down the river, there is a city called Sovetsk in Kaliningrad region, and there is a bridge between Lithuania and Russia. And Russians painted a big Z letter on one building. We can see it from Lithuanian side, so we put it a very, very big Ukrainian flag on our side. Yeah, but it's quite common for us to have a lot of Ukrainian flags. You will see it. It's near our municipality, near our schools, and so on. Через близькість до Калінінграда Юрбаркас особливо гостро відчуває на собі подих агресора. І тому має підвищене бажання насолити йому, підтримуючи Україну. І робить це ще з 14-го року. Добровольці з Юрбаркаса зараз б'ються в Україні пліч-опліч з нашими захисниками, а в самому місті плетуть сітки, роблять окопні свічки, постійно збирають на якісь оборонні речі, автівки, шини, а ще тут знайшли прихисток українські біженці. Here's a building. It's a part of school where a lot of Ukrainians are living now because we have a very big logistic company here in Yurbarkas and about 500 Ukrainians drivers who are working here. Big part of them, they brought their families here. Місцеву гостинність ми теж добре відчули. Лукас із Ерікою з туристичного центру відвели нас у воркшоп, який є, по суті, пробником локальної культури. Сюди часто школярів привозять, щоб ті пізнали тонкощі литовських традицій. Бо, не повірите, тут навіть традиційними стравами частують, які самі ж готують. І вони мене відверто здивували. Самі зацініть. Bread soup here, food from potatoes, kugelis. You like potato? Yes. Carrot pie, drink kefir. Like coffee, but kefir. What's the difference? You will taste it because it is from oak. Капець. Жолуді. Але смачно. Після дійсно щедрої трапези Лукас повіз нас у сусіднє містечко Раудоні, до головного замку цього регіону Литви. Ось він. Раудоніс Піліс. Або Червоний замок. Зрозуміло ж чому, так? Взагалі, для розуміння, замків у Литві дійсно багато. І чимало з них вражають своєю доглянутістю. Як і цей. Але чим же Червоний замок особливий? Розказую. По-перше, ще донедавна це була школа. Уявляєте? Тобто раудонська дітлашня бігала на уроки у такий собі власний Хогвартс. Зараз же замок використовують суто для туризму. Проводять у ньому різні свята, на яких салютують із середньовічних гармат. По-друге, всередині замку, окрім, власне, музейних залів з раритетами та кімнати з картинами, регулярно влаштовують культурні заходи. А зараз питання вам. Як думаєте, скільки коштує вхід у цей замок? Бо я був трохи шокований цифрою. А поки ви вгадуєте, покажу третю цінність замку – височенну вежу, на яку можна піднятись, і за що не потрібно доплачувати. Хоч підйом і втомлює, але вартує того. Зацініть, які краєвиди відкриваються з вежі.
Дуже красивий замок і неймовірний вид з нього, але найцікавіше, що вхідний квиток коштує всього 1,5 євро. Це навіть важко собі уявити. В Європі таку ціну. Але на цьому сюрпризи не закінчились. Well, this is my personal helmet. Yeah, I'm a member of paramilitary organization. I want you to give it any military in Ukraine because they need much more it than I need now today. Thank you. Thank you so much, Lucas. Як я й обіцяв Лукасу, його шолом проїхав довгий шлях і вже захищає хлопця зі 110-ки під Авдіївкою. А взагалі шолом – то лише маленький приклад їхньої солідарності, бо насправді ціла країна допомагає. Мабуть, ви чули, що вся Литва увішана українськими прапорами, так? Але насправді литовці пішли ще далі. Піни на рюкзаках, гігантські мурали на стінах, гострі маніфести на висотках, навіть вивіски на закладах. Ти бачиш це і відчуваєш надзвичайне розуміння. Литовці одними з перших переназвали вулицю у своїй столиці на підтримку України. Це вона. Тепер вона називається Героїв України. Ну і звісно ж неспроста вибрали саме цю вулицю, бо саме тут розташоване російське посольство. І як влучно сказав мер Вільнюса, віднині візитки працівників ось цього посольства мають віддавати шану українським героям. Сильний хід. І взагалі, литовські лікарі працюють у нас на фронті. Самі жителі збирають старі сігвеї і роблять з них техніку для мінерів. Співаки записують українські пісні, політики читають наш гімн, спортивні фанати приходять на матчі із синьо-жовтим. Мало того, упевнений, далеко не всі знають цю історію, але у 2022-му литовці скинулись, щоб українські біженці тут могли купувати євро за 40. Бо комерційний курс сягав аж 90. І як ви думаєте, що литовці зробили з отриманими гривнями? Відправили на ЗСУ. Литва стала першою країною, яка зібрала нам на Байрактар. Причому за якихось 3 дні. А ініціатором кампанії збору став литовський журналіст Андрю Стапінас, який має величезний авторитет і аудиторію, і з яким нам вдалося зустрітися онлайн. The main, I think, victory for us and for Ukraine was that it really became the wave of support, and it went through other countries, to Poland, to Scandinavian countries, and so on. And the question of weapons became less taboo. Yeah, it's very interesting because even Ukraine started fundraising for Bayraktar after you, after Lithuania. Yeah. Що ж змушує литовців бути настільки активними? The reason is, I mean, it's very simple to explain. 20 kilometers after my yard, civilization ends as we know it. So that's why we understand that we have to be eternally vigilant. And while the Ukrainians are fighting directly, we still feel that it is our war as well. Але найсмачніше я приберіг на кінець. Ви знали, що одна з найбільших волонтерських організацій Європи саме в Литві? І називається Blue Yellow. Тобто зрозуміло, кому саме вона допомагає, так? І нам вдалося домовитись про зустріч з її засновником у дощовому Вільнюсі. Але такого я точно не чекав. Добрий день. Це Йонас Охман, колишній шведський спецпризначенець і розвідник, який зараз живе у Литві. А ще він засновник і координатор Blue Yellow. Йонас щойно з навчань, тому допомагаю зі спорядженням. Всі речі туди. Штаб організації просто увішаний подяками від українських командирів і уламками війни. Одразу питання, ми будемо українською... Українською, звісно. Супер. Звісно, українською, якщо Я здивований, що ви знаєте. Справа в тому, що Йонас регулярно буває в Україні, комунікує з підрозділами, возить їм вантажі і за 1,5 роки вивчив українську. Уявляєте? Ну і взагалі знає 6 мов. І я місцевий філолог. Ого! Оце робочий комп'ютер. Да. До речі, позивний у Йонаса – «Панда». Про це навіть речі в кабінеті говорять. Мило, скажіть?
Дуже смішно. Пана нормально, а це як монголь, там, ну, шосток, яке. Хто намалював? Це Тернополі. Я не знаю, там передали люди. Але повернемось до волонтерства. Blue Yellow допомагає Україні ще з 2014-го. Причому до повномасштабки зібрали для наших військових десь 1,5 мільйони євро, а лише з лютого 22-го 65 мільйонів євро. Це колосальна сума. В інших державах, да, там є нюанси, там не будемо, можливо, домовитися, там вже це все страшно, що там була. А тут люди розуміють, що потрібно спокійно з росіянами відпрацювати. І тому литовці так активно донатять. А ці пожертви організація трансформує в оптику, електроніку, медицину, автівки та інші речі для наших бійців. Ми передали радари на ППО Україні за 14 мільйонів євро, наприклад. FPV-шки, да. І це Дрон, да, Mavic. Всі в Україні знають, що це зараз у нас є де брати, як купити, як перевезти. Ми як маленька армія, можна казати. Аби бути ефективнішими, команда весь час креативить і щось вигадує. Йонас показав мені їхній найсвіжіший проект – Digital Soldier називається. Суть у тому, що кожен бажаючий може створити власного цифрового солдата за гроші і поставити його на мапу України, де забажає. Таким чином, донат на уявного солдата перетворюється в тепловізор чи дрон для реального. Бачимо на карту України. Це тільки ми вчора починали, вже дуже багато бійців. Ну, зараз тільки ми зібрали пакет, там 26 тисяч. Умовно, за день 10 дронів. Так, що там. І знаєте, куди литовці ставлять найбільше цифрових солдат? Крім дуже багато бійців, так що. Оскільки Blue Yellow працює з багатьма українськими підрозділами, у штабі окрема стіна шевронів. Йонас показав найулюбленіші. Freedom is not free. Ну, правильно, отримав в Запоріжжі за нажинки. Україна або смерть. Така там. А ще тут облаштували міні-музейчик із привезених з України уламків війни. Є і знакові подарунки, та сама сіль, вино, яке треба відкрити лише в день перемоги. А є і трофеї, які спеціально привезені для литовської армії, аби та бачила і знала, чим ворог воює. Це вагнерівський літак. Був. Пілот був, так. Коли ж. Усі ці зустрічі показали мені, що Литва прекрасно розуміє нас навіть без слів. Вони теж пережили окупацію, репресії, живуть з неадекватними сусідами. І я неймовірно вражений і вдячний їм за цю підтримку. Сподіваюсь, ви теж поділитесь у коментарях словами подяки литовцям. Це найменше, що ми можемо зробити. А зараз ми хочемо подякувати усім вам, хто дивиться наші відео, і прозвітуватись. Ось він, безпілотник Shark Mini, на який ми з вами збирали у минулих випусках. Один із підрозділів сил спеціальних операцій вже літає ним наповну, шукає непроханих гостей і вручає їм гарячі подаруночки. На цю пташку ми з вами зібрали 140 тисяч гривень, з яких 26,5 тисяч ми з Олею докинули своїх, а решту необхідної суми закумулювали самі військові з іншими волонтерами. А зараз ми запускаємо новий збір для 110-ї бригади, яка нині тримає Авдіївку. Наша ціль – 400 тисяч гривень на вантажівку з причепом для перевезення специфічних вантажів. І так, треба розуміти, що ця вантажівка потрібна не армії, вона потрібна усім нам. Тому долучіться до цього збору самі і поділіться цією інформацією з друзями. Реквізити, куди донатити, на екрані і в описі під відео. І як ви і просили, додали QR-код для зручності. І пам'ятайте, не існує маленьких донатів. Кожна гривня важлива. Але ми вам не встигли показати все, що відзняли, тому рухаємось на захід країни. Ми приїхали у друге за величиною місто Литви – це Каунас. І це дуже важливе історичне місто, тому що у міжвоєнний період, коли Вільнюс був окупований, Каунас був тимчасовою столицею Литви. А зараз це культурна столиця. Дуже культурна, і там на лавочках не п'ють пиво. Перевіримо. Чай п'ють дівчата, чай. І якщо коротко пробігтися містом, то перше, куди варто зайти, це Каунаський замок. Всередині 3 поверхи експозицій, а для українців вхід безкоштовний.
Якщо від замку пройти через парк злиття, зараз розумієте, чому така дивна назва, то потрапити у місце, де дві найбільші річки Литви зливаються в одну. Звичайно, гріх оминути в Каунасі пішохідну вулицю з її старовинною архітектурою. А щоб подивитись місто з висоти, варто застрибнути у старенький фунікулер. У мене шок, ми їдемо без водія. Цей раритет доставляє на пагорб, звідки добре видно старе місто. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. Я вже казала, що Каунас – культурна столиця і підтверджує свій статус великою кількістю музеїв, галерей та всеможливих проявів мистецтва. Повз один ми не змогли пройти, бо це єдиний у світі музей чортів. Страшно вже? Кого? Чортів! Я туди не піду. Жив і творив у Литві художник, чорт, як це вимовити, Атанас Жмудзінавічус, який зібрав кілька тисяч дияволів. Після його смерті колекцію перетворили на музей. Зараз тут більше 3000 фігурок нечистого. І вхід у це пекельне місце коштує 10 євро. Вакули не вистачає. На фінал ми планували показати вам столицю Литви – Вільнюс. Але вже на місці зрозуміли, що це місто вартує окремого випуску, на який у нас не вистачило часу, та й погода підвела. Але ми не могли пропустити важливе історичне місце в 30 кілометрах від Вільнюса. Друзі, ми приїхали до однієї з найважливіших пам'яток усієї Литви і, мабуть, до найвідомішої. Це та-да-дам, Тракайський замок. Це один з небагатьох замків світу, який стоїть на воді. Але особисто мене найбільше тішить, що там, бачите, на вході на центральному величезний український прапор. Класно, скажіть. Ну і взагалі, картинка як з листівки. Ну, якщо тільки сонця додати. Важко повірити, що невеличке затишне містечко Тракай з населенням 5 тисяч людей колись було одним із головних центрів Великого князівства Литовського і відігравало важливе стратегічне значення. Воно навіть столицею князівства було протягом 7 років. Заснував Тракай великий литовський князь Гедемін, а замок на одному із островів озера Гальве почав будувати його син Кейстут. Зараз Тракайський замок найбільший зі збережених у Литві старовинних замків і єдиний у Східній Європі, побудований на острові. На острів вхід безкоштовний, а от всередину замку можна зайти за 10 євро. Для українців, як і у багатьох музеях Литви, вхід безкоштовний. Ого, нічого собі. Виявляється, зараз в замку якась виставка «Україна. Духовні скарби незламного народу» проводиться. В замку розташований Тракайський історичний музей, де зберігаються старовинні фрески, артефакти та різні князівські пожитки. А це, я так розумію, князівська odpoczywalnia. Ага, ну і горшок
щоб вночі далеко не бігати. Також на території проводять лицарські турніри. Слухайте, ну замок реально величезний, тут всередині ціле місто. Але і людей купа, ми потрапили явно на реконструкцію. Тому побачили не все. А загалом Тракай – прекрасне місце для поїздки на вікенд, де можна і природою насолодитись, і про історичне минуле дізнатись. Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця, і поставте лайк, якщо ми змогли вас здивувати і ви не очікували побачити таку Литву. Також нагадуємо вам про наш збір. Долучайтесь. Усі необхідні реквізити ми лишили в описі під відео, або ж можете просканувати QR-код на екрані. А ми традиційно запускаємо флешмоб у коментарях. Напишіть під цим відео слова подяки литовцям. Я впевнена, вони читатимуть і надихатимуться продовжувати допомагати нашій країні. І ми теж хочемо подякувати литовцям за неймовірну підтримку нашого народу. Мієлі Лєтуві, ачу уж парама України. А ми любимо вас. Па-па! Па-па!